Молочна галузь на сьогодні опинилася в складній ситуації. Поголів'я великої рогатої худоби зменшується, сировини не вистачає. Євросоюз вимагає, щоб переробка молока здійснювалася винятково на виробничих потужностях. Через це домогосподарства втрачають свої обсяги, а великі підприємства не мають у достатній кількості якісного молока, що зрештою призводить до нестабільної роботи агрокомпаній та здорожчання продукції для населення. Виробники б'ють на сполох. Якщо сьогодні молочну галузь не підтримати, продбезпека країни опиниться під загрозою. Українське молоко – це не просто там сир, ряженка, сметана і так далі. Перш за все, треба розглядати це в комплексі, бо це соціально-економічний аспект. Це розвиток сільських територій, про які теж десятиліття говоримо. Це зайнятість в містах, де знаходяться переробні підприємства. От сьогодні були у нас на заводі, 700 чоловік працює, але тільки це на підприємстві. Якщо взяти ті, хто зайняті поставками молока, реалізацією, можна множити на 5, і це 3,5 тисячі людей, так чи інакше залучені до процесу. І вони мають стабільні заробітні плати, вони мають перспективу. Там, де є ферма, село живе. Де її нема, воно вмирає. Наголошували учасники комітетських слухань, що відбулися на Київщині. Область на сьогодні займає 9-те місце з виробництва молочної продукції. Народні депутати, члени аграрного комітету, урядовці, виробники та експерти переконані, що вітчизняна молочна галузь потребує кардинальних змін і розробки державної стратегії її подальшого розвитку. Сьогодні ми нарешті почали таке більш поглиблене спілкування з представниками асоціацій, з виробниками молока та переробниками молочної продукції. Багато питань, які вони сьогодні озвучували, ми це будемо вже разом з міністерством пропрацьовувати для того, щоб зробити певні висновки і певні дії. Державна підтримка галузі через війну скорочується. Однак представники влади намагаються запропонувати дієві механізми підтримки молочного виробництва. Зокрема, продовжити дію державної програми до 2033 року, а також поновити різноманітні гранти на збільшення поголів'я корів, розширити кредитну програму 5-7-9 та бюджетні дотації для домогосподарств. Аграрний комітет одноголосно підтримав звернення до уряду. Ми теж це підтримуємо як міністерство, ми це виносили декілька разів. Надіємося, що з цим зверненням все-таки вдасться збільшити максимальну суму кредитів для агропідприємств вдвічі, до 180 мільйонів гривень. Можливість розгляду грантів на запуск нового або збільшення поголів'я молочного, молочних тваринських комплексів. В принципі, дискусія завершилася на тому, що, мабуть, треба було б давати, якщо це новий тваринницький комплекс, хоча б, щоб було поголів'я 500+, ну, умовно, 500 дійних корів. А якщо це розширення, щоб, ну, можна було б на 200, але це за умови, що це розширення, щоб там вже є 500 чи 1000, і виросте теж. Запроваджено на рівні області програму по підтримці сільськогосподарських господарств, яка розрахована на 24-27 рік, на 4 роки, і з підтримкою 68 мільйонів гривень. Ми акцентуємо увагу на підтримку місцевого населення для того, щоб той показник, на жаль, який ми сьогодні маємо, а зменшення у нас відбулося за рахунок, перш за все, сільських мешканців. Ми плануємо підтримувати сільське господарство на належному рівні, надавати допомогу нашим мешканцям і підтримувати виробництво молочної галузі. Українська молочна компанія на сьогодні є успішним прикладом такої державної підтримки. Це одна із найбільших ферм у Європі, що спеціалізується на виробництві молока, вирощуванні зернових культур та виготовленні кормів для великої рогатої худоби. Понад 4 тисячі племінних корів голштинської породи щоденно дають більше ніж 135 тонн молока. Повинен бути комфорт у тварин, повинна бути сама корова гарної генетики, корма належного рівня. Тобто для того, щоб заготовити корма належного рівня, потрібна і техніка кормоуборочна, і відповідні гібриди сіяться, такі, які дають гарну продуктивність. Ну і плюс кадри, які цим всім управляють. В Україні на сьогодні залишилося близько мільйона корів, поголів'я яких щороку зменшується.
2022 рік став точкою неповернення для вітчизняних виробників, кажуть експерти. Зміни умов функціонування молочної галузі та перегляд стратегії управління виробництвом має стати пріоритетом держави. Якщо Україні потрібні власні молочні продукти, і ми не хочемо залежати від імпорту, то нам потрібно займатися індустріальним виробництвом молока. І ця ферма – це приклад того, як за допомогою держави, за допомогою державної підтримки і доступу бізнесу до дешевих і довгих кредитів можна будувати такі от виробництва, які забезпечать молочну галузь якісною сировиною. Це питання розрахунків з виробниками молока, з виробниками тваринних комплексів, які надаються сировину. Бо сьогодні, наприклад, ритейлери, які мають велику мережу, вони навмисно затримують розрахунок, що змушує виробників молока і молочної продукції зменшувати свій обіг, і у них недостатньо коштів. Тому сьогодні, я думаю, що саме така ініціатива по розрахункам з виробниками саме в молочній галузі, це буде як ланцюг потім і тваринницьких комплексів, які сьогодні, скажімо так, в такому скрутному становищі. Це буде для них такий поштовх і гроші додаткові, які вони можуть додатково вкласти в виробництво і збільшити його. Держава має підтримувати конкурентно спроможні підприємства, щоб нарощувати експорт власної продукції, переконані учасники слухань. Адже на сьогодні суттєвою перешкодою в розвитку вітчизняного молочного виробництва є неконтрольоване ввезення імпорту. На полицях українських магазинів все більше з'являється й фальсифікованого товару. Через це якісний вітчизняний продукт втрачає попит. Яготинський маслозавод є одним із найбільших національних виробників молочних товарів. Підприємство щодня виробляє понад 30 видів високоякісної продукції за доступною для населення ціною. Однак через тіньовий ринок завод втрачає свої виробничі потужності. Ми стаємо неконкурентні перед імпортним продуктом. Сьогодні ми бачимо, що більшість сирів на полицях наших супермаркетів – це європейські, в основному польські сири. Відповідно, це відображається на перспективах, через те, що якщо і далі буде рости поставка імпортних продуктів, то тоді виникне питання, а навіщо тоді взагалі українське молоко? Моя особиста зараз буде рекомендація в тому, щоб зробити комітетську групу, на базі комітету групу, яка буде займатися власне пошуком і, скажімо, за допомогою тих виробників, які знають, де знаходиться цей фальсифікат, хто ним займається, щоб унеможливити для того, щоб власне ті виробники, які зараз працюють в білу, так би мовити, які зараз сплачують податки. Відповідно, ці податки якби нам укріплюють нашу обороноздатність нашої держави, і вони йдуть на утримання нашої армії, щоб ці податки, ці сірі або темні виробники, щоб вони вийшли в білу, працювали в білу і платили податки. Зупинити тіньовий ринок, запровадити обов'язкову сертифікацію молочної продукції та посилити кримінальну відповідальність за неякісний товар, пропонують законодавці. Тут треба будуть зміни в законодавстві і посилення кримінальної відповідальності, можливо, збільшення штрафів і так далі. Тобто це все ми будемо відпрацьовувати, коли вже проблематика буде розписана більш детальніше. Також сьогодні проговорили із представниками Держпродспоживслужби, із представниками поліції про те, як ми будемо спільно обговорювати питання та наработки методології виявлення цих фальсифікатів і певних дій для того, щоб ці недобросовісні продавці були притягнені до відповідальності. За результатами комітетських слухань, усі запропоновані пропозиції будуть враховані у проєкті рекомендації. Парламентарі обіцяють найближчим часом підготувати законодавчі ініціативи, що сприятимуть розвитку вітчизняної молочної галузі. Наталка Андрущук, В'ячеслав Добровольський з Київщини, парламентський телеканал «Рада».